Вітаю вас, мої брати і сестри у Христі. Вітаю, українці, люди доброї волі. Я знаю, що сьогодні велике ваше храмове свято. Сьогодні день народження вашої церкви. Церкви – джерело життя. Я знаю, скільки людей отримують щастя і відчувають близькість з Богом через ваші молитви, через ваші традиції. Я знаю, скільки людей отримали віру і надію, коли заходили в ваш храм, молилися спільною молитвою, коли мали сміливість проявити своє власне откровення спілкування з Богом. І це надзвичайно велика християнська місія вашої духовної спільноти. Мені хочеться привітати особливо тепло сьогодні вашого пастора Вадима Дашкевича. Це особлива людина, який носить в своїй душі серце і світло, світло Божої любові, серце, у якому можна вмістити всі ваші болі, прохання, турботи, які він дуже легко припідносить своїми молитвами і проханнями Господу нашому, Ісусу Христу. Я хочу поблагословити усіх вас також своєю молитвою. Доєднуюся до того свята душі і церкви, яку ви будете святкувати у ці дні. І хай Господь благословляє кожну вашу родину щастям, любов'ю і своєю благодаттю. Хочу подякувати вам за ту величезну підтримку, моральну, духовну, чисто людську вашу позицію на підтримку України і нашого з вами спільного народу під час нашої великої битви за право мати свою державу. Нехай вся та пожертва, рух вашої душі, кожного із вас воздасться вам сторицею. Слава Україні! Героям слава! Слава нашому Господу Ісусу Христу!